Концерн «Хліб.Пром» звернувся до експертів, щоб розвіяти найпоширеніші міфи про хліб. В ньому багато вітамінів групи В. Там всі вітаміни, крім В12, В1 до В9. Причому їх кількість збільшується від того, яке борошня ми використовуємо. Чим борошня, житнє борошня, відносно більше вітамінів тих. Краще купувати хліб в упаковці, радять виробники хліба «Хлібна хата». Упаковка містить інформацію про склад і дату випікання. Пекання виробу захищає його від бактерій, а також дозволяє природнім способом вдвічі продовжити строк придатності продукту. Ми виробник, який випускає натуральний продукт, ми виробник, який забезпечує повністю дотримання всіх норм, і про це ми готові говорити на упаковці. Якщо загалом на ринку 15% упакованого хлібу, то в «Хліб.Промі» це більше, ніж 25%. Існує багато міфів довкола хлібопекарських дріждів. Дріжджі – це звичайний органічний елемент, який при випіканні гине. При досягненні температури 60 градусів всередині м'якушки хліба, вона вже не існує, вона перетворюється в амінокислоти. Щоб люди більше знали про хліб, торгова марка «Хлібна хата» навіть розробила інтерактивний тест-вікторину. Пройти його можна на сайті «Хліб.Промо».